Мої вітання, шановні глядачі, мешканці Одеси, Одещини та всього світу, хто дивиться наші ефіри в інтернеті. В ефірі «Зелена планета земної». І в гостях у нас відома, успішна, талановита, обдарована людина, відома фітотерапевт пані Наталя Земна. Пані Наталя, дуже рада вас бачити. Дякую за те, що приїжджаєте до нас із самої столиці, з дивовижними рецептами, секретами, довголіття, здоров'я. Хочеться поговорити на таку тему новоутворень, кісти, опухолі, те, що називають, злоякісні, доброякісні. Чому їх так багато останнім часом і що можна з ними робити? Ну, дійсно, такий час ми живемо, техногенний, якийсь там, не знаю, взагалі. Але ж, на жаль, люди часто хворіють на дуже тяжкі захворювання, і особливо це тривожать пухлинні захворювання. Хоч і є статистика, що від серцево-судинних захворювань, що на першому місці – це смертність людей. Але я вам скажу, що серце страждає також від різних причин, в тому числі і пухлинних захворювань. Є тяжкі пухлини, онкологічні, злоякісні пухлини. Народна медицина, звичайно, тривалий час не допускалась до лікування цих пухлин. А от доброякісні пухлини наші пращури вивчили дуже добре. До доброякісних пухлин відносяться поліпи, це доброякісні пухлини, кісти. І ось останнім часом найбільше звертаються це з кістозними ураженнями всіх органів. Нещодавно, от і сьогодні я там відповідала на запитання пані Оксани, у неї полікістоз нирок, і вона зверталась в офіційну медицину багато разів. Їй сказали, що це генетичне захворювання і що воно не виліковане. Вона в розпачі, вона не знає, що споживати в їжу для того, щоб хоч трошки застерегти розвиток того захворювання. Тому що від полікістозу нирок може далі кисти розповсюджуватись на печінку і на інші органи. Я відповіла, що народна медицина спокон віків займалася цим питанням, доброякісні пухлини лікувала. І кісти – це доброякісна пухлина, вона схожа на виливок яйця. Всередині є рідина, а зверху вона має таку оболонку. І якщо доброякісні пухлини, той же поліп, видалити, то поліпи ростуть, далі розмножуються. Така природа доброякісних пухлин. Злоякісні пухлини, вони дають метастази, метастазування, метастази. Наприклад, видалили там пухлину десь в животі, вона метастази пішли на печінку найчастіше, легені, печінка страждає. Доброякісні пухлини мають таку природу і тенденцію до поширення, але вони розсіваються. Якщо одну пухлину видалили, кісту видалили, то кіста може виникнути десь в іншому місці. Якщо видаляємо кісту на нирці, на лівій нирці найчастіше, чомусь на лівій нирці з'являються кісти, то кіста може після видалення операбельного може з'явитися у правій нирці. Або ж там же, в тій же лівій нирці, також може проявитись знову кіста. Якщо зробити ще операцію, то можуть виникнути кілька кіст. А якщо вже не одна кіста, а дві-три і більше, то це вже називається полікістоз. Отже, сказали в офіційній медицині пані Оксані про те, що полікістоз – це генетичне захворювання, що воно передається по спадку, наслідственному заболіванню, тому таке захворювання дуже тяжко вилікувати. В народній медицині вважають, що не одна причина спадкова, хоча і є такі, така також причина є, але дуже рідко, щоб передавалися якийсь там ген, передавався від батька там, чи від мами до дочки чи до сина. Таке буває значно рідше. Інші причини – це, як я сказала вже, операції, це травмування, травми, переохолодження. Потім споживання також їжі всякої. У нас люди зараз не дотримуються, вони не розуміють, що таке людський організм, як його треба наснажувати і тими ж вітамінами, мікроелементами.
солями, кислотами і всіми біологічно активними речовинами. Споживають те, що блищить, те, що в гарній обгорці. І різні хімічні добавки ці, які нам подають, звичайно. Людина сама не може притрусити чимось хімічним добривом якусь свою їжу. Ми його отримуємо в їжі. І від цього виникають, звичайно, такі пухлини. І в нирках виникають пухлини за того, що нирки травмуються, ще опускаються, сечовідники деформовані, сеча не виходить із нирок нормально, вона там відкладається, запальні процеси в нирках, нефрити, пієлонефрити, гломерулонефрити. Найчастіше я бачу, що утворюються кісти при гломерулонефритах. Не тому, що це захворювання, як вважається в офіційній медицині, невиліковне, воно лікується. Але я так бачу, коли даєш, у нас є гломеран, і ми даємо до нього кістолік, це основний засіб фітокомпозиції, кістолік, який ми даємо при будь-якому кістозному ураженні будь-якого органу. Де проявилась кіста, ми даємо кістолік. Якщо це проявляється кіста у печінці, то ми даємо гепахол. Гепахол, часто даємо гепахол-2, він протипухлинний, і в той же час додаємо кістолік, і кісти в печінці виліковуються, повністю розсмоктуються ці кісти. Якщо це у нирках, то до кістоліка додаємо нефролік. Якщо тривалий час, там були нефрити, пієлонефрити, запальні процеси у нирках, порушений сольовий обмін. Але ось коли даємо гломеран і даємо кістолік, швидше у нас проявляється результат. Ефективність значно більша. Можливо тому, що у гломерані, який даємо при гломерулонефриті, і кістолік даємо також, там знаходиться трава, яка називається зеленчук жовтий. Вона лікує гломерулонефрити, вона лікує нічне нетримання в чоловіків сечі, от, порушений сольовий обмін. Одним словом, цей засіб подвійний, так, гломеран і кістолік, у нас дає хороший результат при кістах у нирках. Якщо в печінці даємо гепахол, але ж виникають кісти, прооперували кісту у нирках, а вона виникла на яйнику у жінки. Аднексити, запальні процеси, разом з тим і кісти на яйниках. Часто і густо у жінок, навіть у молодих дівчат, виникають кісти на яйниках. Це і страждають нирки від того, що збільшена печінка і опущений шлунок. Нирки опускаються, сечовідники деформуються, застій сечі, запальний процес, і відтак утворюються кісти. Якщо це кісти на яйниках, ми даємо аднексан. Я завжди розповідаю, які треба страви треба споживати для того, щоб не утворювались кісти, тобто що треба споживати у їжу. І ось нещодавно відповідаючи Оксані стосовно її полікістозу у нирках, я говорила, що у Японії дуже багато вживають корінь лопуха. І там це застереження від кістозних утворень будь-якому органі. Ми ж тільки для лікування беремо корінь, а то і беремо і квіти лопуха, для того, щоб лікувати і фіброзні утворення, і кістозні утворення, і навіть пухлинні утворення. Отже, лопух ми радимо тим, хто хоче застерегти себе, споживати його для, як попередження від кістозних утворень і лікування кіст також. Є ще така трава, яка називається живучка або горлянка. Українською мовою одна назва, російською інша, а на латині вона називається аюга. Скоро вона зацвіте. Тільки травень місяць нагряне до нас, прийде, так і зацвіте аюга. Вона також лікує особливо кісти на жіночих органах і на матці, і особливо на яйниках лікується аюга. Чайна ложка на склянку окропу. Якщо столова ложка, чайна ложка на склянку окропу, по чверті склянки вживають дівчата для того, щоб усунути кісти. Столова ложка на склянку окропу, тоді беремо по столовій ложці 4 рази на день споживаємо. Але ми так не беремо до уваги одну найстрашнішу, найсильнішу, найчастішу проблему, чому виникають кісти в організмі. Це паразитарне ураження. І ось я не дарма пропоную свою шпаргалку, де написано «Провокатор і недух» українською, російською, на прохання одеситів, російською мовою, довелось видати цю шпаргалку, для того, щоб всі люди
ну, розуміли, про що вони читають, ви розумієте, це ж ну, лікування. Ну, якщо людина хоче, якщо вона 70 років говорила російською мовою, а тепер я їй пропоную українську мову, і вона трошки, ну... Не розуміє. Не може ще опанувати так українську мову, швидко дуже. Даю провокатор і недуг. І тут всі люди знають, що ехінокок – це найстрашніший паразит, найстрашніший. Він, знаєте, він такий, ну я не можу сказати розумний, як людська істота, але він такий, він буває однокамерний і буває багатокамерний. Ось саме внаслідок ураження організму цим ехінококом виникають кісти. Якщо прооперували, чому кісти переходять в інший орган? Якщо прооперували кісту, а там знаходився ехінокок, то він по судинах, по крові, по лімфі, він розповсюджується в інші органи. І виникають оці кісти. І вже ви розумієте, полікістоз не тільки нирок, а полікістоз взагалі всього організму. Отже, треба дуже і дуже берегтися від ураження паразитами. Ми даємо в такому випадку універсальний. І я вам скажу, що гельмін, який виводить будь-якого видів паразити. І круглих, і стрічкових, і одноклітинних. Ось даємо гельмін. До лікування кіст даємо гельмін. Ми, мабуть, пам'ятаєте, була у нас одна дуже талановита співачка, Раїса, яка співала, ну, представляла всю Україну своїм голосом милим, сильним, гарним. Її пісні заслуховувались люди. Але, бачите, їй не стало. Із-за того ж ураження, кістозного ураження нирок. Зробили операцію в Німеччині. Приїхала вона додому, а ті кісти переселилися в іншу нирку. Її прооперували в Україні. І не стало її. Вся Україна плаче. І шкодує, звичайно, що такі тяжкі захворювання позбавляють нас таких талантів, від тих талановитих людей, які живуть в Україні, які народилися в Україні, жили в Україні. Одним словом, так. Тому я раджу всім прочитати шпаргалку і знати, що паразити породжують кісти, породжують ті родинки, які називають родинками, ідуть, оперують їх, а там сидить паразит. І він пішов гуляти по всьому організму, утворюючи не тільки ці доброякісні пухлини у вигляді родинок, там бородавок, а і у вигляді кіст. Тому в зеленій планеті є кістолік. Якщо в печінці кісти, додаємо гепахол. Якщо навіть бувають кісти в голові, тоді ми даємо, у нас є такий засіб, який ми лікуємо пухлини головного мозку. Називається він циркон. Циркон ми даємо, щоб не було кістозного утворення в корі головного мозку, в голові. От. А виникають там кісти внаслідок травмування. Навіть у дітей після року життя виникають кісти, якщо травмована була голова при кесаревому розтині там, або дитина була травмована, то також виникають кісти, виникає водянка. А для того, щоб лікувати водянку і лікувати всі полікістози всі, у нас є асцитан. Він лікує всі рідинні утворення в організмі. До послуг наших відвідувачів у нас є провокатори недуг і провокатори тяжких недуг. Це ті, які онкологічні утворення виникають внаслідок паразитарного ураження організму. Отже, провокатори тяжких недугів, шпаргалка номер 2. Це від утворення злоякісних пухлин внаслідок забруднення організму паразитами. Є у нас «Зелена планета земної». Вийшла така книжечка, яка анотація, яка познайомить з усіми фітокомпозиціями, які є у нас у зеленій планеті. Для чого вони створені в зеленій планеті? Що вони можуть допомогти? При якому захворюванні? Як допомогти? Скільки їх треба і як треба застосовувати для того, щоб людина була здорова? Окрім того, у нас виходить «Зелена планета земної». Ось нещодавно, не далі, як 4 квітня, 4 апреля у нас був День Всесвітній, свято було таке, міжнародне свято, свято моркви.
Отут, у зеленій планеті земної, ми розповідаємо про те, що морква є всяка різна, від білої до темної. Що може, в чому може допомогти морква? Як вона надає свої вітаміни? Як можна користуватися не лише корнеплодом, а і її листям? Наші прапрабабусі лікували тяжкі захворювання, міоми, фіброміоми з кровотечами. Лікували листям моркви. Я так нагадую господиням, щоб вони в цей час, коли вже ми можемо сіяти, садити все, щоб вони не пропустили жодної рослини, яка так потрібна для здоров'я всієї родини. Адже ми готуємо страви, готуємо приправи із страв, то ми повинні знати, особливо господиням, повинні розповідати, коли показують, як готують страви по телебаченню. Мені так шкода, що вони не можуть розповісти про те, що яка приправа треба її обмежити, якусь треба збільшити, яка страва підходить хворим на якесь захворювання, так, а якимсь, можливо, вона протипоказана. Про це не йдеться. Тобто готуємо, їмо, аби ще. І в той же час хворіємо. Поправляємося, набираємо ваги, а потім бігаємо, плачемо. Як же скинути вагу? Набрати вагу значно швидше. Це навіть і допоможе. Якщо от зовсім людина худа, набрати вагу допоможе пастернак, його корінь. Отже, газета дуже дешева. Інформації має стільки, що кожна господиня може знайти собі пораду, як зробити якусь випічку смачну, як приготувати страву, яку додати до неї приправу. А особливо тепер йде зелень. Ми розказуємо про дикорослі рослини, які також можна використовувати у харчуванні, для того, щоб це, ну, як приправа, і зробити собі якийсь такий смачний дуже чай. От у нас зараз підуть на луках, на полях, в лісах підуть рослини. Виникають навіть пухлини, кісти, ротові порожнини. І страждає слизова оболонка багатьох органів. І в шлунка, і ротової порожнини, і стравохода. Тоді ми даємо ще стомах для полоскання ротової порожнини, для того, щоб швидше можна було вилікувати слизову оболонку ротової порожнини. Одним словом, ми маємо що дати нашому відвідувачу, який хоче бути здоровим. Давайте нагадаємо координати Зеленої планети. Шановні, в ефірі «Зелена планета земною». Сьогодні у нас у гостях легендарна фітотерапевта Наталія Земна. Шукайте в інтернеті сайт «Зелена планета». Це дуже швидко і просто. Записуйтесь на безкоштовну консультацію в Одесі за номерами 048-759-6492 та 048-783-7082. У Білгород-Дністровському 096-051 51-70. А також замовляйте усі готові, дивовижні, дуже ефективні фітокомпозиції, абсолютно натуральні та безпечні від пані Наталії Земної. Замовляйте через інтернет. Сьогодні під час карантину це, ну, зручно і нормально. 050-817-12-14. Отже, говоримо сьогодні про лікування і злоякісних, і доброякісних новоутворень, так? І як запобігти їм? Потрібно правильно харчуватися, так? На що звернути Звичайно, увагу? У нас в Зеленій планеті, а до того, що дають фітокомпозиції, завжди радять споживати ту чи іншу їжу. Ну, в основному, звичайно, ми радимо рослинну їжу. А ось коли у нирках кісти, коли у нирках полікістоз, то також питають, а що ж треба споживати? Яка їжа протипоказана? Протипоказана завжди. Я завжди з вами нагадую нашим глядачам, що не треба споживати цукор. При полікістозі нирок, печінки, при кістах будь-якому органі ми не радимо споживати цукор, тому що цукор підсилює ріст будь-якої доброякісної пухлини. Тим більше, якщо ці кісти утворилися від ехінокока, від паразита або від іншого паразита, то ми ж підсилюємо паразита. Ми його наснажуємо, ми даємо йому сили, ми даємо йому можливість розмножуватись. А таким чином йому треба більше територій для того, щоб ехінокок була велика родина дуже в організмі. І от підсилюємо паразита, а він нам народжує, сприяє утворенню кістозних кіст. Тому цукор вживати ні в якому разі не потрібно.
Для того, щоб нормально працювали нирки і врятувати їх, можна їсти, вживати жирну їжу. Завжди, споконвіки вже говорили наші пращури про те, що живе людина дуже гарна, така, знаєте, породиста, така красива, така повна, казали, як нирка в маслі. Отже, жир потрібен. Білки треба споживати помірно. І, звичайно ж, якщо є запалення в нирках, то ні в якому разі не споживати гостру їжу, гостру, перці наперчену дуже, ці приправи, які ми іноді полюбляємо. Ну і сіль треба також обмежити. Солона їжа, гостра їжа протипоказана при будь-якому запаленні в нирках, нефритах, пієлонефритах, гломерулонефриті, там взагалі дуже серйозно треба до цього ставитись. Отже, більшості треба переходити на їжу рослинного походження. Тоді й паразитам нема чого робити в організмі. Розумієте? Так. Вони не отримують. Тим більше, якщо ми даємо часник, якщо ми даємо цибулю, а часник взагалі вони його бояться. Їм, мабуть, не подобаються його фітонциди, його запах. Одним словом, не люблять вони паразити часнику. Отже, часник треба також споживати. Цибулю у будь-якому вигляді. В такому, в зеленому, звичайно. Ось саме так. Ну, і споживати таку їжу, яка нормально перетравлюється. Я ось радила кашу на вівсянку споживати, а вживати крупу. Кашу із вівса, із крупи вівсяної. Гречану кашу також можна споживати. І менше треба вуглеводів, не тільки цукру, а менше вуглеводів. Якщо ми вживаємо там картоплі більше, то ми знаємо, що можна споживати ріпу, можна. Господиня одна мені написала в коментарі, що а чого ж я не подаю до столу моркву, і як її подавати. А її взяла, натерла, пропасирувала. Можна спочатку підсмажити трошки цибулю, покласти моркву, подати до столу. Ну то це, я вам скажу, це дуже смачна їжа і дуже корисна. Тому так, а ми будемо з вами працювати далі і показувати нашим глядачам всі ті трави, які лікують кісти, які лікують доброякісні пухлини, а відтак застерігають організм, рятують його, не допускають від злоякісних пухлин. Щоб люди були здорові, щоб вони були щасливі. Я вам дуже за це дякую. Вам також щастя і здоров'я. Давайте ще раз нагадаю координати Зеленої планети. В Одесі є кілька філій, і в Одеській області також є Зеленої планети. Приходьте на Старосіну 15, Старопортофранківську 81А, у Білгород-Дністровському, в самому центрі міста, вокзальна 1А, це біля автовокзалу. Занотовуйте номери телефону, краще телефонуйте прямо зараз, записуйтесь на консультації 048-759-6492 та 048-783-7082-050-817-12-14. Нагадаю, що консультація в Зелених планетах, вона безкоштовна. Ось ці чудодійні препарати, фітокомпозиції, лікувальні, вони повністю натуральні та безпечні, доступні дуже. Потрібно просто прийти і почати займатися своїм здоров'ям. Я вам дуже дякую.